Закони України про внесення змін до Закону України про освіту щодо особливостей доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг та Закон про внесення змін до статті 31 Закони України про реабілітацію інвалідів в Україні щодо транспортного обслуговування осіб з інвалідністю підписав президент Петро Порошенко. Закони мають на меті створити кращі умови доступу до навчання та користування громадським транспортом для людей з особливими потребами. Підписали документ у загальноосвітній школі номер 168 Києва не випадково, адже цей навчальний заклад – приклад того, як потрібно долати бар'єр. Чи не кожен п'ятий учень цієї школи має особливі потреби. Інклюзія, тобто процес включення осіб з особливими потребами в суспільне життя – необхідна умова для розвитку країни. За словами президента, в той час, як Україна знаходиться на завершальній стадії підписання угоди з Євросоюзом, а українці отримали право безвізових подорожей до Європи, впровадження інклюзії підтверджує європейський вибір держав. Це право і обов'язок бути європейцями. І в тому числі мати відповідне ставлення до дітей, до наших співгромадян з особливими потребами. Для того, щоб підписані закони діяли не лише на папері, потрібні спільні дії влади і громадськості. Пілотні проекти з розвитку інклюзивної освіти вже реалізуються у Запорізькій, Дніпропетровській, Хмельницькій, Чернігівській, Житомирській областях.